Тернопільський продюсер, музикант, автор та виконавець Анж. Дехто каже, що гурт Оранж, фронтменом якого він був ще у 2010 році, вміло інтегрував британське інді-звучання у наші реалії. Проте погодитись із цим можна частково. Його музика – це самобутність. Меланхолійні та іноді трохи іронічні мотиви, переплетені із романтикою тихого вечірнього міста. На потім – зелені нитки, калюжі, грейпфрут – це назви декількох пісень із його альбому «Різниця». Ще були експериментальні Plastic Drops, які надовго запам'ятаються тернополянам, співпраця з Лео Мантісом, П'ятий вимір, Ірою Лузіною та й, звісно, те, що ще буде попереду. А попереду ще багато всього. А попереду ще надзвичайно цікава розмова і багато музики у студії «Файного ранку». Ти чого зриваєш з язика моє «а попереду»? То я мав сказати. Це просто в нас вже такий зв'язок, розумієш, в студії «Файного ранку», що ми думаємо однаково. Вже у студії «Файного ранку» Анж. Анже, доброго ранку. Доброго ранку, раді тебе бачити. І що, не знайшов на вулицях ранкового Тернополя кави? Не знайшов. Сподіваємося, це так тяжко. Та, сподіваємося, що наша розмова додасть трішки енергетичного кофеїну, як моя колега любить казати. Розповідай, чим ти зараз займаєшся? Зараз, крім того, що намагаюся прокинутись і придумати, які би пісні сьогодні вам пограти. В акустику, тому що я ж відвик насправді, зараз граю з плейбеком. Ще я займаюся записом нового EP і вчу ноти. Розшифровка для людей, які EP. Нічого не тягнуть в музиці, зрештою, і для мене, зокрема, EP. Що це? EP – це такий міні-альбом для людей, які… Міні-альбоми випускають люди, які забагато прокрастинують. Ага. І їм лінька записати цілий альбом з 10 пісень, 15 пісень. Вони пишуть 3-4 і такі, о, я релізнув. Попередній твій альбом, який вийшов у 16-му році, так? Акустичний альбом. Ну, тут про прокрастинацію вже нема що говорити, бо він… Є що, він акустичний. Акустику дуже легко писати, насправді. Ти сів вдома, половину матеріалу вдома записав. Це альбом, який… на нього що тебе надихнуло? Це період, коли ти був у Тернополі, чи це вже період Києва? Ні, це я був ще в Тернополі, а пісні взагалі там записані були. Найстарша пісня, здається, 2008 року. Просто їх треба було записати. Ми з Оранжем не мали нормальних записів ніколи. Це або демки якісь, або ще щось. І, ну, треба було якось це все зробити, коли нарешті довести все до логічного, щоб воно вже було на одному диску і більше до того не повертатися, щоб вже почати робити щось нове. Друже, що ти сьогодні для глядачів «Файного ранку» підготував музично? Я підготував пісню «Женьшень», яку я ще пам'ятаю, як грати в акустику. От. Можу її заграти? Так, нам не терпиться почути. Давай. Розбурхаємо цю п'ятницю, зробимо її максимально музичною. Друзі, Анж у студії «Файного ранку» із піснею «Женьшень». Зранку зовсім нема чим співати. Отже. П'є суміш трав, лиє і не проходить. Мігрень відриває від землі, серце схоже на мішень, лаки шавлія женьшень. Нове сонце сходить, вже комусь давно пора, вже хтось давно очей не зводить. Такі природно вільні хвилі розсікають нас, варіації на тему солодких снів. Тепліє, мліє, розквітає рожевий газ. Амур забув закрити кран, чи просто не хотів. Вінки з надій на божевільні мрії
є суміш трав. Лиє і не проходить. Мігрені відриває від землі, серце схоже на мішень, лаки шавлія женьшень. Нове сонце сходить, вже комусь не пора, вже хтось давно очей не зводить. Такі природно вільні хвилі розсікають нас. Варіації на тему солодких снів. Тепліє, мліє, розквітає рожевий газ. Замур забув закрити кран, чи просто не хотів. Вінки з надії на Боже вільні мрії ваблять нас. Варіації на тему солодких снів. З такою дружбою то точно не заснеш. Відкритих вікон було забагато в минулому житті. Я заслухався. Обласки у студії «Файного ранку». Класно. Вони рвуться, пісні співаються. Серйозно, ти розірвав струну. Це подарунок. Це буде символічний подарунок, так. Це стане елементом декору студії «Файного ранку» і незабутнє. Направду незабутнє. Так, це надзвичайно круто. Ми сьогодні у студії «Файного ранку» говоримо про прокрастинацію і говоримо про різноманітні освідчення у коханні. Так, ми розказували різноманітні такі цікавинки, як це роблять за кордоном, як це роблять в Україні, нетипово. Чи в тебе історія, можливо, друзів, можливо, твоя особиста, як ти оригінально освідчився комусь, можливо, придумав спеціально для когось, для якоїсь дівчини особливу пісню, чи було щось таке? У мене є історія про те, як я півтора року вже зустрічаюся з дівчиною, і я ще жодного разу їй не подарував квіти, тому... І це те, що про мене каже, тому ні, нема в мене таких історій. Я все в піснях, напевно, що мене все туди виливається, і насправді на якісь такі побутові штуки не залишається в мене енергії чи що. Твоя музика. Я розумію, що музиканти — це не письменники, і їм не, ну, вони рідко можуть так описувати, якісь проводити аналогії. Яка твоя музика, ти от коли слухаєш свої пісні, переслуховуєш, які в тебе емоції викликають? Ти задоволений, припустимо, там проходить якийсь час, та ти переслуховуєш альбом. Як музиканти до цього як ставляться? Як ти дивишся на те, що ти вже зробив? Залежно якої давності альбом. Якщо дуже старий, то це іспанський сором. Якщо недавно випустив, то це просто сором. Іспанський сором — це якийсь такий музичний... Це коли тобі соромно за когось, коли ти бачиш, що хтось робить якусь дурницю, і тобі аж за нього соромно, навіть якщо ти за нього знаєш. І, наприклад, недавно, вчора, я закидав старі відео на Ютуб з дисків, щоб вони... Ну, там єрунда, але все одно хочеться, щоб воно збереглося. Це записи з репетицій старі. І я прям дивитися цього не можу. О Боже, це... Так, це отак. От, все, я так закину, все, хай воно собі там буде. Недавні роботи, ну, не знаю, це... Треба просто постійно щось нове робити, тому що... Це добре, що соромно, значить, все-таки якийсь розвиток є. Тобто, якщо б я гордився тими штуками, які я написав у 2010-му, це було б дивно. Згадав Михайло про те, що в тебе були поїздки в Київ, так? Там певний етап творчості відбувався, якщо я не помиляюся. Розкажи детальніше про цей період життя. Ну, ти зараз чого мешкаєш їздив в Києві, так? В Київ. Ти зараз мешкаєш я в Києві. Я зараз там, так, я їздив і лишився. Сподобалось. Так. Я їздив спочатку з концертами, ще з групою давніше. Потім я їздив, як сесійний музикант почав працювати в Ліо Мантіс. Хлопок із «Голос України». Ну і потім я просто лишився, тому що там були непогані умови, щоб залишитись на той момент. І зараз я там займаюся музикою. Тобто я граю в декількох гуртах як сесійник і роблю своє. У промці ми зазначили декілька із тих гуртів. Зараз, зокрема, в яких ти гуртах? Зараз я граю в гурті «Кульшенка», колишня пані Валькова. Пані Валькова. Пані Валькова, так. З наголосом на ранок. Граю в групі «Вінок».
До речі, недавно цього літа з ними з'їздили міні-тур такий Європою центральною, де я, до речі, і свої штуки грав на російській. Було дуже смішно, тому що я ж українською співаю. Доводилось людям спочатку пояснювати, про що пісня англійська, та розказувати цілу історію. Я більше говорив, ніж співав, але це теж весело було. Ти згадав про хлопаку з «Голос України», так? Mm-hmm. А чи сам не хотів брати участь у подібних шоу? Боже, ні. Чому? Чому не варто, на твою думку? Недавно з одним з гуртів я був на «Голос України». «Голос України» на якомусь з цих конкурсів, як називає караоке конкурси. Суті, там не про музику йдеться взагалі. Це не про то взагалі. Це взагалі вже давно не про музику. Не про музику, не про творчість, навіть не про якийсь перформанс. Це грати варіата постійно. Ну, це шоу, зрештою. Це шоу, і це треба бути таким дуже пластиліновим, щоб прямо от вони собі сказали, ну, там, лапу подайте, подав, ну, перекутись, ти перекутився. Декому це подобається, це класно. Якщо в когось є якісь такі задатки, то чого б і ні. 20 баксів – це 20 баксів. Але, ну, але це не про тебе, це не твоя історія. Так і не треба вже ж, господі. В кожного, вже кожен сам собі продюсер. Є купа різних інструментів для того, щоб популяризувати себе, зрештою. Та, ну, все одно треба гроші. Таке питання звичне і просте, але чи можна сказати, що у тебе є кумири? Якщо це музика, хто у музиці тобі зараз подобається? Хто з сучасних, можливо, українських, іноземних виконавців є твоїм таким, ну, не те, що авторитетом, а просто тобі подобається? Що ти слухаєш? Що у плейлисті Анджа? Tyler the Creator. Arctic Monkeys переслуховую зараз старі, тому що мені бракнуло гітарної музики. Такого? Так, хочеться дуже. Ну, не джі-джі, просто чпоньк-чпоньк. Дуже багато зараз. Я люблю електронну музику. Так що в мене був проєкт Адмінстли, я робив електронщину. Але от зараз бракує чогось такого гітарного, то я вернувся назад в 2000 ліпші. І слухаю Arctic Monkeys, слухаю Kaiser Chiefs і тому подібні штуки. Хоча насправді в поїзд я накачав дуже багато нової музики, і я зараз навіть не можу згадати назв через те, що я прослухав там 5 альбомів, і воно так на мене накинулося. Нова українська музика з українських виконавців. Хто? Які імена нові ти можеш назвати, що от, направду бачиш в них потенціал? Я такий репер Кома. Він, до речі, теж з Тернополя, того я його пам'ятаю. Він пише українською і дуже небанально. І якщо він перестане прокрастинувати, то ви його теж скоро почуєте. Він якраз зараз записує матеріал. Перед ефіром ми говорили про те, що дійсно важко в Тернополі знайти каву і взагалі важко прокидатися зранку. Звичний ритм твого прокидання щоденного. Коли починається твій день? Як він починається? О котрій годині? Які звичні, можливо, ранкові атрибути ти робиш, там, не знаю, кава, чай? Обов'язково має бути сніданок. Що для тебе звичне? Ну, кава, так. Кава, але я десь з години 9 до 10 намагаюся встати з ліжка. Це все виглядає так, якось, як ніби тиранозавра закинули, пробує щось зробити своїми лавками. Сьогодні? Потім кава, потім гітарка якась, якісь програми. Ну, вже стараюсь щось робити, хоча в мене зараз не виходить так, щоб я тут сів і почав щось робити, бо я лінивий. Якщо говорити про твій сьогоднішній візит у Тернопіль, сьогодні на тернополян чекає подія «Ехо Парія». Так, дуже кльовий концерт. Безпосередньо, ну, взагалі непересічна подія в музичному житті Тернополя, особлива. Які твої думки з цього приводу? Скажемо спочатку, що концерт буде відбуватися на пароплаві, на озері, тобто безпосередньо. Дуже дивно, що цього не зробили раніше. У нас є озеро. Тобто все було для того. І в нас є пароплави. У нас є музиканти. І є музиканти, які ще не всі виїхали. Так, дуже класно, дякуючи Лесику і іншим музикантам. Лесик з
Амадада і Тікту. Це дуже крутий концерт має бути. Насправді, це другий концерт так. з серії. Я думаю, воно якось розвинеться, будуть більші пароплави, більші сцени. От. Цього разу це буде так мінімально, без якихось барабанів. Ну, мені не треба. Я з ноутбуком граю. Сьогодні буде анонсовано у афіші три виконавці. Ти, так. Постмен і так. Пиріг. І якісь бонусні баришні з Німеччини. Ух ти. Ага, круто. О, це ізюминка програми, про яку ми не знали. Так, вони це якось випадково сталося, напевно, що вони були проїздом. Тому буде чотири виконавці. Круто. Ну, зрештою, варто нагадати, що все це починає відбуватися, так? Від відправлення пароплаву о 18-й годині. Так. Можете прийти швидше на причал, аби не прогавити. Так, якщо у вас є квиток, якщо не помиляюся, квитки вже всі розкуплені, але о 18-й годині на нашому прекрасному, чудовому тернопільському ставі, зокрема на теплоході «Капітан Парі», відбуватиметься друга вечірка, так. другий музичний івент, який називається «Ехо Парія». І Анж сьогодні один із виконавців, один із музикантів, який, скажу банальні речі, але представлятиме для тернопільського і не тільки поціновувача свою творчість музичну. Анже, бажаємо крутого концерту, класного Дякую. Фідбеку від людей, які прийдуть. Тобі тільки постійного поступу вперед, розвитку і багато класних ідей.